Тести на коронавірус проводитимуть не всім жителям Кіровоградщини, а лише тим, хто повернувся із-за кордону і у кого є симптоми захворювання. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. Також заявив, що у регіоні визначили нову стратегію розміщення недужих. Планується концентрувати обладнання і кадри в обраних лікарнях. За лікування пацієнтів у таких закладах медпрацівники матимуть окремий тариф оплати. Лікарні залучатимуть по мірі готовності. Спочатку хворих на COVID-19 будуть госпіталізувати в обласну та першу міську лікарні Кропивницького. У разі необхідності залучать Олександрійську міську лікарню, а також Добровеличківську і Маловисківську райлікарні. Саме ці медзаклади відповідають вимогам. Кожна лікарня, яка буде стикатися з таким контингентом пацієнтів, має мати щонайменше 4 апарати штучної вентиляції легень. Є централізована подача кисню або наявність кисневих концентраторів, є відділення інтенсивної терапії, є інфекційне відділення, є анестезіологи в кадровому складі 4 і більше, є терапевти-педіатри-інфекціоністи і інші фахівці, які можуть бути залучені для надання медичної допомоги бригадним способом до надання медичної допомоги в цих лікувальних закладах. Перша хвиля на сьогоднішній день готова для прийому пацієнтів. Всі інші 9 баз, про які ми говорили раніше, вони дооснащуються. 44 протоколи за нехтування карантинними нормами підприємцями, у тому числі продавцями, власниками спортклубів, кафе і розважальних закладів, склала поліція області. Деякі з них – за повторне порушення обмежувальних заходів. Наразі всі документи правоохоронці скерували до суду. Є повторне складення протоколів адміністративних. Усі вони направлені до суду, рішення ще не прийнято. Складені ці матеріали були після того, як було проведено роз'яснювальну роботу з суб'єктами підприємницької діяльності. Відповідно, всі ці обставини врахує суд при прийнятті відповідних рішень. Уже не 10 пасажирів, а половина від загальних місць для сидіння. У Кропивницькому змінили допустиму кількість людей в громадському транспорті. Відтак у маршрутках дозволено перевозити по 6 осіб, в автобусах і тролейбусах – по 13. Нова постанова Кабінету міністрів, вона каже про обмеження і 50% від загальних місць для сидіння. В нашому транспорту, великому міському, 26 місць для сидіння, то 50% зрозуміло, що це 13. Їздити у громадському транспорті за перепустками почали олександрійці від сьогодні. Тамтешня міська рада ухвалила графік руху, за яким автобуси курсуватимуть лише у ранкові та вечірні години. Пільговий проїзд в Олександрії скасували ще з початку карантину. Видаватимуть перепустки медикам, рятувальникам, правоохоронцям, комунальникам і продавцям продуктових магазинів та аптек. Чи пускати до салону людей без масок перевізники вирішуватимуть самі. Транспорт працює тільки в часи, як жителі міста на роботу їздять, і з роботи, тобто ранком і ввечері. За проханням підприємців і працівників ЗРАВа ми їм надаємо пропуски. А стосовно масок, юристи запевняють, що це незаконне рішення, і маски повинні бути у тих людей, які хворіються. Торгувати на ринках дозволили в Олександрії, продавати можна продукти, засоби гігієни, захисту рослин, посадковий матеріал і насіння, а також лікарські засоби і засоби зв'язку. Як пояснив очільник міста Степан Цапюк, рішення прийняли, бо торговельні мережі неконтрольовано підняли ціни на продукти, а люди ледь зводять кінці з кінцями. Дезінфікувати під'їзди багатоповерхівок розпочали комунальники у Кропивницькому. Спеціальними антимікробними розчинами обробляють двері під'їздів, сходи та міжповерхові майданчики, стіни на перших поверхах, ліфти. На період режиму надзвичайної ситуації також дезінфікуватимуть виробничі, навчальні, санітарно-побутові та інші приміщення, будівлі та споруди, а також зупинки громадського транспорту. З першого поверху ми обробляємо двері і йдемо по лісничних сходинах і обробляємо до п'ятого поверху. Якщо є до 9-поверховий будинок, то до 9-го поверху. І устранення, заходимо в ліфт, і в ліфту теж обробляємо все. Кнопочки обробляємо, вхідні двері. Матеріалу практично в продажі таких нету. Немного вдалося приобрести матеріал. Це спеціальні таблетки, які розтворюються в воді. І потім проводяться
ими дезинфекция. Но их в продаже мы нашли всего-навсего одну коробку. Вот. Отдельное спасибо хотелось бы сказать депутату, к которому мы обратились, Вулкану Вадиму Анатольевичу, который помог с дизраствором, которым мы обрабатываем, ну, с реагентом, которым мы обрабатываем подъезды. Для громади Устинівського району відтепер цілодобово працює гаряча лінія. Кожен житель території може телефоном отримати консультацію з приводу поширення коронавірусу, а також повідомити про рідних чи сусідів, які повернулися за кордону і чи ті порушують обов'язкову самоізоляцію. Ми побачили, що населення турбують різні питання, пов'язані з ситуацією навколо коронавірусу. У когось це питання скарги на магазини, у когось це повідомлення про людей, які приїхали з-за кордону, у когось просто питання медичного характеру. Тому вирішили зробити таку гарячу лінію, яка буде приймати всі повідомлення і потім вже відповідно людину направляти туди, на ту службу, яка зможе їй вирішити питання. От. Або нам отримати правильний сигнал і перенаправити туди, де ця ситуація буде вирішена. Державну підсумкову атестацію для школярів 4-х і 9-х класів може скасувати Міносвіти. Екзамени мали б відбутися наприкінці травня, але завадив карантин. До 5-х класів вони будуть переведені після початкової школи на основі річних оцінок. І це не впливає на їх подальшу траєкторію освітнього процесу. А стосовно дев'ятикласників, видача документів за 9 клас, вона буде здійснена без державної підсумкової атестації, а коли це буде зроблено, буде залежати від термінів завершення карантину. І так само по завершенню карантину вони отримають документ на основі річних оцінок, і після цього зможуть вступати до ПТУ, до коледжів. 46 тисяч гривень хабара працівники Світловодського лісгоспу вимагали у підприємця за торгівлю необлікованими дубами. Службовців лісгоспу викрили на гарячому під час отримання частини грошей. Наразі одну особу затримали. На даний час у справі тривають першочергові невідкладні слідчі дії та встановлюється коло осіб, причетних до злочину. Планується оголошення підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове розслідування. За цей злочин передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права займатися певною діяльністю на певний строк. 740 тисяч дерев уже висадили лісівники області. Всього планують до кінця року створити понад 313 гектарів лісу, на яких висадити 1,5 мільйона сіянців. На літній час цими вихідними переходить Україна. Стрілку годинника переведуть на годину вперед у ніч із 28 на 29 березня, тож прокидатися доведеться раніше. За даними синоптиків, у суботу, 28 березня, очікуємо погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень можливі пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 14 до 16 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». По місту вдень очікуйте від 16 до 18 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.